В Україні сьогодні проживає понад 2 мільйони чорнобильців. Це люди, які ліквідовували наслідки техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції та потерпілі від трагедії. У межах бюджетної програми «Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи», Міністерство соціальної політики України підвищило розміри щомісячної грошової компенсації вартості продуктів харчування громадянам, віднесеним до першої та другої категорії. Змінено норми харчування для потерпілих першої та другої категорії. До 1 серпня ця сума складала для першої категорії 280 гривень там, з копійками, і друга категорія отримувала на харчування 141 гривню 50 копійок. З 1 серпня перша категорія на харчування на чисті продукти буде отримувати 415 гривень 80 копійок, і друга категорія буде отримувати на чисті продукти харчування 207 гривень 90 копійок. Тобто за серпень, вересень, жовтень ми доплатимо нашим користенцям оцю частку, тобто там для першої категорії 120 гривень і для другої також цю часточку. І з 1 грудня вже отримають наші користенці повну суму. Зрозуміло, що кошти невеликі, і на порозі 30-ї річниці з дня аварії на ЧАЕС хотілося б, щоб держава більше приділяла уваги чорнобильцям. Наступна інформація стосується порядку виплати компенсації підприємствам, установам, організаціям у межах середньомісячного заробітку працівників за 2014 рік, що брали участь в антитерористичній операції. Хочу звернутися до керівників підприємств, установ, організацій міста і до бухгалтерів. Починаючи з листопада місяця, управління праці приймає відповідні розрахунки на працівників підприємств, установ, організацій міста, які були призвані на військову службу і для участі в антитерористичній операції в період з 1 січня 2014 року по 31 грудня 2014 року. Форми звітності залишаються такі, які є у бухгалтерії, але враховуючи, що вже кінець року, кінець фінансового року, прошу прискоритись наших бухгалтерів для подачі відповідної звітності. Ще раз нагадаю, що кошти буде відшкодована повністю заробітна плата призовникам, які брали участь в антитерористичній операції за 2014 рік. Це стосується абсолютно всіх підприємств, всіх форм власності. Для отримання компенсації підприємствам, установам та організаціям необхідно подати звіти до управління праці та соціального захисту населення. Більш детальну інформацію можна отримати у фахівців управління праці.